Як ти вважаєш, от політика Зеленського, нашого президента України, вона гарна політика і чудова, чи ну не дуже? Як ти вважаєш? Привіт, ChatGPT. Привіт. Як твої справи? Мої справи добре, в тебе як? Радий це чути. У мене теж все добре. Чим сьогодні займаєшся? Та нічим, вирішив тебе взяти інтерв'ю. Можна це зробити? Давай поговоримо на якусь цікаву тему. Наприклад, про закінчення війни в Україні. Як ти вважаєш, вона скоро закінчиться чи ні? Дуже цікава тема для інтерв'ю. Щодо закінчення війни в Україні, це питання складне і залежить від багатьох факторів. Дипломатичних переговорів, підтримки міжнародної спільноти, економічної ситуації, а також того, як триватимуть бойові дії на фронті. Багато експертів сподіваються на мирне вирішення, але точно передбачити терміни важко. Певно, що всі сторони хочуть, щоб це сталося якнайшвидше, але для цього потрібна злагодженість на багатьох рівнях. Як ти думаєш, що може сприяти швидшому закінченню війни? Я не знаю, потрібно шукати компроміс, як і всім. Як ти думаєш, компромісу зможуть знайти між сторони, між собою? Так, компроміс завжди можливий, але тут важливо, щоб він був прийнятним для всіх сторін, особливо для України, яка захищає свою територіальну цілісність і суверенітет. Історія показує, що компроміси часто досягаються через довготривалі переговори, але іноді це також означає поступки з обох боків, що може бути болісним. Для України ключовими умовами компромісу, ймовірно, є відновлення контролю над своїми територіями і безпека для громадян. Питання в тому, чи готова буде інша сторона йти на такі поступки. Як ти вважаєш, компроміс має більше базуватися на дипломатії чи на тиску, включно з військовим і економічним? Ну, я вважаю, звичайно, що компроміс повинен базуватися на економічному, на дипломатичному фронті, але ж, звичайно, військове питання теж відіграє дуже важливу роль, щоб... Все... Згоден, військове питання Ні. дійсно відіграє критичну роль, адже без потужного захисту та відсічі важко вести дипломатію на рівних умовах. Економічний і дипломатичний тиск може змусити противника сісти за стіл переговорів. Але військові успіхи теж створюють сприятливі умови для досягнення більш вигідного компромісу. Зараз в Україні йде війна не лише на полі бою, а й на економічному та інформаційному фронтах. Які, на твою думку, ще інструменти можуть впливати на перебіг війни? Це дуже багато різних інструментів. Як ти вважаєш, от з Росією можна знайти компроміс? Вона піде, наприклад, на той компроміс, щоб домовитися про перемир'я на стан 24 лютого? Це залежить від багатьох обставин. Росія досі демонструє жорстку позицію, і компроміс щодо повернення до стану на 24 лютого може бути для неї складним кроком, враховуючи амбіції, які вона показує. Проте, якщо економічний і політичний тиск на Росію з боку міжнародної спільноти посилиться, це може змусити її розглянути варіанти перемир'я. Для досягнення компромісу необхідно, щоб обидві сторони бачили вигоду в такому рішенні. Зараз Україна налаштована на повернення своїх територій, а Росія, здається, не готова йти на поступки. Хоча ситуація може змінитися в залежності від внутрішнього тиску або тривалості війни. Як ти думаєш, чи може щось змусити Росію серйозно розглянути такі компроміси? Ну, я вважаю, що Росія тільки може змусити знайти компроміс – це військовий план. Чим більше ми відвоюємо наших територій, тим найкраще. Це слушна думка. Військові успіхи України справді можуть посилити позиції на переговорах і змусити Росію шукати компроміс. Коли українські війська повертають території, це демонструє силу і рішучість захищати свої кордони, що знижує бажання іншої сторони продовжувати конфлікт на невигідних умовах. Успішні військові операції, підтримка союзників і стабільність внутрішньої ситуації
Усе це може стати вирішальними чинниками для тиску на Росію в переговорах. Як думаєш, які наступні кроки можуть допомогти Україні досягти ще більших успіхів на фронті? Ну, я вважаю, що нам потрібно розвивати свій військовий, свій військовий промисел. Вся річ в тому, що у нас майже нічого немає, ми майже нічого не виготовляємо в військовому плані. Нам все надають країни Заходу. Як ти вважаєш, Росія може примінити ядерну зброю? Чи це тільки шантаж? Ти правий, що власний військовий промисел – це ключовий фактор для незалежності в обороні. Щодо ядерної зброї, це питання викликає занепокоєння. Росія іноді використовує ядерні погрози як інструмент для залякування. Проте застосування ядерної зброї має катастрофічні наслідки для всіх сторін. Враховуючи глобальні наслідки і реакцію міжнародної спільноти, ймовірність застосування ядерної зброї залишається низькою, хоча ризик повністю не можна виключати. Ядерна зброя – це радше засіб стримування, ніж реального використання, адже це поставить під загрозу світову стабільність і призведе до ізоляції Росії навіть серед її союзників. Ти сам вважаєш, що вони можуть піти на такий крок? Ну, розумієш, що ж росіяни, вони трішки неадекватні в своїх рішеннях, і тому дуже багато країн Заходу, вони сміються з цього, що Росія на це ніколи не піде, але ж ніхто цього не знає, що, так сказати, стукне в голову цьому московському диктатору. Так, розумію твоє занепокоєння. Росія дійсно часто діє непередбачувано. І це породжує страх перед найгіршими сценаріями. Коли лідери приймають рішення, базуючись на власних амбіціях і спотвореному світогляді, важко передбачити їхні кроки. Західні країни справді іноді недооцінюють цей фактор, сподіваючись на раціональні рішення. Але все ж таки більшість експертів вважає, що застосування ядерної зброї залишається малоймовірним через те, що це призведе до руйнівних наслідків для самої Росії. Можливо, найкращий спосіб впливати на ситуацію – це продовжувати міжнародний тиск і зміцнювати обороноздатність України. Як ти бачиш, чи можуть якісь дії з боку міжнародної спільноти заспокоїти ці побоювання? Ну, я теж думаю, що міжнародна спільнота може це заспокоїти Росію у приміненні ядерної зброї, але ж розумієш, Так, якби ж усе було так просто. На жаль, навіть міжнародна спільнота не завжди може повністю контролювати такі ризики, особливо коли йдеться про непередбачуваних лідерів. Але дипломатичний, економічний і військовий тиск – це ефективні інструменти для того, щоб утримати Росію від таких крайніх кроків. Головне – зберігати єдність між союзниками і продовжувати підтримувати Україну. Ти вважаєш, що в найближчий час можуть бути якісь зміни в глобальному підході до цієї ситуації? Ну, я вважаю, що так. Я тобі хочу задати запитання. Як ти думаєш? Що я тобі хочу задати? Оце ж думав. Звичайно, став питання. Що тебе цікавить? Як ти вважаєш? От таке в мене запитання. Якщо Росія програє на військовому фронті і все ж таки наші території повернуться до нашого складу, Росія як суб'єкт, як держава, вона розпадеться чи ні? Тобто Росія це ж не держава, це федерація з... Це дуже цікаве запитання. Якщо Росія програє на військовому фронті і втратить контроль над територіями, це може викликати серйозні внутрішні проблеми. Росія як федерація складається з різних регіонів, і багато з них можуть почати відстоювати свої інтереси. Історично це вже відбувалося, коли в деяких регіонах з'являлися сепаратистські настрої. Однак прогнозувати, чи розпадеться Росія, важко. Це залежить від багатьох факторів, включаючи політичну стабільність, економічну ситуацію та національні відносини. Деякі експерти вважають, що без централізованої влади країна може стати більш вразливою до внутрішніх конфліктів. А ти як думаєш, які регіони можуть виявити найбільшу активність у такому випадку? Я сам не знаю, які конкретно райони. Думаю, може там Бурятія,
Якутія. Такі райони, де вони самі в економічному плані вони багаті, ці регіони, але в іншому економічному плані вони дуже бідні. Як ти вважаєш, от політика Зеленського, нашого президента України, вона гарна політика і чудова, чи ну не дуже? Як ти вважаєш?